Медичний лікнеп для освітян. 18 квітня Прилуцьке медичне училище приймало поважних гостей – вчителів, що викладають предмет «Основи здоров'я» в школах Прилуцького району, Талиновицької і Малодівицької об'єднаних територіальних громад. В рамках програми «Школа сприяння здоров'ю», яка вже кілька років активно реалізовується на базі медичного училища, колектив навчального закладу провів семінар-практикум для педагогів Прилуччини. Мета нашої діяльності взагалі – це пропагування здорового способу життя, це пропагування медичних фахових знань для широких верств населення. І сьогодні ми будемо говорити про міфи та реалії щеплення, сьогодні ми будемо говорити про репродуктивне здоров'я підлітків, що має дуже велике значення. Ну і, звичайно, це надання кваліфікованої медичної допомоги для нашого населення. Буде проведено тренінг для того, щоб вчителі наших гості змогли відпрацювати ці практичні навички і, саме головне, потім навчити цим навикам життєво необхідним наших учнів у школах. Відтак, цього дня учасниками семінару стали 23 вчителів загальноосвітніх навчальних закладів району. Аби якнайкраще розкрити тематику, викладачі і студенти медичного училища підготували для гостей не лише теоретичну частину, а й практичну – тренінг по наданню невідкладної медичної допомоги. Ми долучаємо не тільки викладачів нашого навчального закладу, але, звичайно, це студенти 4-го курсу, це наші випускники, які вже йдуть на передипломну практику, і вони демонструють ці навички фахово вже, що дуже приємно. Практичні навички будемо демонструвати по наданню невідкладної допомоги. Це штучне дихання, накладання пов'язок, це кровоспинні джгути та багато всього іншого. Пов'язки. Ну, те, що які будуть питання, будемо, звичайно, давати відповіді на ці питання для того, щоб задовільнити освітні потреби. Викладачі основ здоров'я зізнаються, враховуючи специфіку їхнього предмету, такі заходи для них вкрай важливі. Відтак, цікавий, змістовний та інформативний семінар дав педагогам можливість на практиці відпрацювати отримані знання і навички. Мені, як вчителю основ здоров'я, звичайно, для практичних знань і вмінь базу велику можна отримати після даного семінару. Так як переважно ми займаємося теоретичними знаннями, то не вистачає дійсно практики. От практичних знань ми в процесі проведення даного семінару, звичайно, набули, які є дуже корисними нам, учителям даного фаху, тому що в школах даний предмет викладають не тільки вчителі-біологи, а тому практичних навичок не вистачає. Тому такі семінари надалі потрібно якось організовувати, проводити. Хочу подякувати, перш за все, директору Прилуцького медичного училища, що погодилися нам провести такий семінар. Сьогодні чудова нагода відпрацювати свої навички саме практично. Адже вчитель, який сам не може надати медичну допомогу, він не зможе навчити дітей. Тому з цією метою ми сьогодні завітали до Прилуцького медичного училища, щоб удосконалити свої знання, щоб удосконалити свої навички і в подальшому навчити цьому дітей. Крім того, в рамках зустрічі вчителі мали змогу ближче познайомитися з медичним училищем, дізнатись більше про життя та успіхи педагогічного та студентського колективів, а також здійснили екскурсію навчальним закладом.